Сьогодні у мене в гостях розумна, чарівна жінка, доктор політичних наук, професорка, політолог Анна Малкіна. Не переключайте, буде цікаво. Дякую вам за запрошення, дуже приємно завжди вас бачити і з вами спілкуватися. Дякую. Анічка, як почали свій ранок? З учнями чи каву зі мною? Як почали свій ранок? Ну, каву я почала з кави самостійно, було багато справ, як в нас у всіх жінок, хатніх справ. Учні в мене будуть в другій половині дня, і зараз кава з вами – це фактично початок робочого дня. Аня, сьогодні буду говорити тільки про політику. Я знаю, ви щаслива дружина, у вас чудовий чоловік, чудовий хлопчик. Хочеться поговорити про політику. Що зараз відбувається в країні? Всі метушаться, ми бачимо популістичні бігборди, ми бачимо цю всю рекламу. Що зараз в Україні твориться? Ми готуємося до виборів чи що? Ну, ви знаєте, формально ще до виборів ми не готуємося, тому що президент і парламент, вони фактично щойно перетнули екватор так званий, тобто середину своїх каденцій. Але питання про те, чи будуть дострокові парламентські вибори, це те питання, яке виникло від початку формування складу дев'ятого складу Верховної Ради України. І фактично всі сьогодні, вже не перший день, живуть на такому низькому старті, тобто чекають. А коли ж треба вже починати, коли треба вже стартувати в передвиборчій кампанії, тому що відчуття сьогодні в політикумі і у старих еліт, і у нових політичних еліт, відчуття того, що Верховна Рада добуде до кінця свою каденцію, немає. Тож всі чекають, хоча різні є прогнози, але зараз всі знаходяться в такому очікуванні, що ось-ось щось почнеться, ось-ось складуться такі підстави, стануть зірки, коли старт процедурі дострокового припинення повноважень парламенту відбудеться і почнуться нові політичні перегони. Які нам очікувати нові політичні сили? Чи будуть вони? А ви знаєте, це надзвичайно складне питання, тому що станом на зараз перспективних політичних сил, які б змогли показати результат аналогічний тому, який показала партія «Слуга народу», їх, на превеликий жаль, немає. Але це не означає, що вони не з'являться в найближчому майбутньому. Тому що сьогодні є багато політичних лідерів, які здатні мобілізувати людей, населення, які здатні продукувати прогресивні ідеї і фактично здатні повести за собою людей. Але, на превеликий жаль, сьогодні є проблема. В Україні зберігається вже протягом останніх 10 років дуже високий рівень попиту на нові обличчя. Причому, попри те, що прихід до влади нових облич, а я нагадаю, що наприклад, у Верховній Раді 8-го скликання склад депутатський був оновлений на 2/3. У мене немає великого оптимізму станом на зараз сказати про те, що цей прапор прогресивних, якісних перетворень в Україні може підхопити стара політична еліта. Ну, я маю на увазі відомі нам вже давно лідери основних парламентських партій, які представлені в парламенті, і тих, які не увійшли до складу парламенту в цій каденції. Я думаю, що вони сьогодні мають підтримку, безумовно, вони мають своє електоральне ядро. Але це електоральне ядро, воно є невеликим і воно не має перспектив для розширення. Тому, знову ж таки, перспектива якась електоральна залишається за молодими політиками, мається на увазі молодими не за віком, а політики молодими в політиці. І все буде залежати від ефективності використання технологій. Навіть на сьогоднішній день фактично політика повністю перейшла в медійну сферу, тому що до влади прийшли люди не політики, а медійники. І це медійники з дуже гарним досвідом. Ну, давайте будемо відвертими, що студія 95-й квартал була найкращою в Україні. Я маю на увазі як розважальний такий майданчик і розважальний центр, який продукував якісну розважальну продукцію. Аня, можете прокоментувати про рейтинги? От люди часто запитують, що рейтинги, вірять їм треба цим рейтингам чи ні? Чи це так? Просто намалювали і все. Ви знаєте, я тут трошки закину соціологам. Я хочу розмежувати рейтинги, а точніше соціологічні опитування, які проводяться для складання подібних рейтингів, на дві частини. Є соціологічні опитування і рейтинги, які робляться для внутрішнього використання.
І вони не виносяться на загал. Політичні партії замовляють такі опитування регулярно для того, щоб спостерігати за динамікою, якщо для того, щоб дивитися, на кого треба спрямувати більше уваги, тобто кого підтягнути або зробити акцент на проблемах там людей пенсійного віку, бо вони не підтримують, ну тому що соціологічне ж опитування, там вибірки є різноманітні, або спрямувати на молодь свою увагу, або на там жінок, або на чоловіків, не знаю, що проживають в сільській місцевості. А всі ці моменти можна побачити за допомогою соціологічних опитувань. Але знову ж таки скажу, це дослідження рейтингів стіл. Вони для роботи, вони для того, щоб на їх основі розробляти технології, програму, стратегію своєї кампанії. А є ті рейтинги, які ми бачимо у засобах масової інформації. От такі рейтинги, вони вони є небезпечними, тому що вони є маніпулятивними здебільшого. В чому тут проблема? Є таке поняття в політичній психології, яке називається синдром втраченого голосу. Це коли виборець голосує не за ту партію політичну або за політика, який дійсно йому подобається, відповідає його інтересам і він хотів би за нього проголосувати, а за двох лідерів рейтингів. Тому що людина розуміє, що якщо вона проголосує за нерейтингового кандидата, то її голос буде втрачено. А людина психологічно втрачати свій голос не хоче, тому вона більше схильна обирати найменше з двох зол. Тому маніпуляція цими рейтингами, виведення на перші позиції за замовленням або там за іншими, скажімо так, мотивами певних політиків, якраз таки стимулює виборців каналізувати свій електоральний вибір на користь цих от технологічно поставлених претендентів на високі посади. Тобто це технологія, яка є. Як з нею боротися, я не знаю. Рейтинги використовуються як частина передвиборчих кампаній. І скажу, що просто думати треба, не дивитися на них, або дивитися, розуміючи, що тут може бути закладена дуже велика похибка статистична в цих результатах, і робити все ж таки висновки більш раціонально-критично. Анечка, сьогодні у мене був у гостях народний депутат України Єгор Чернєв, і він до вас передав таке цікаве питання. На жаль, в Україні дуже популярні популісти. І це таке, це тенденція багатьох останніх років. Ось як боротися, як доводити нашому суспільству, що не потрібно це безкоштовне сир тільки... Тому що лопцями. Да. І тут потрібно бути більш виваженим. І як от, ось як політтехнологом, я думаю, що вона знає цей рецепт боротьби з популізмом. Сьогодні популізм – це загальносвітовий тренд. Популістичні партії, популістичні лідери приходять до влади, починаючи від країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, закінчуючи країнами інших регіонів, зокрема в країнах Латинської Америки, так само популісти сьогодні при владі. Популізм – це одна з основних сьогодні тем політичної науки. Наприклад, минулого року Академія політичних наук Сполучених Штатів проводила щорічну конференцію якраз таки на тему популізму. І популізм – це поняття ширше, ніж політична технологія, тому що популізм раніше розумівся саме як політична технологія, коли політики давали прості відповіді на складні питання. І всі казали, це сприймається людьми дуже позитивно, але насправді на складні питання простими відповідями дати відповідь неможливо, прості відповіді тут не підходять. Але сьогодні популізм виходить за межі технології, і він перетворюється на ідеологію. Більше того, розглядається вже як загроза, не загроза, як альтернатива ліберальній демократії. Сьогодні люди схильні, точніше навіть не схильні, сьогодні управління людською поведінкою здійснюється за допомогою соціальної технології. От якщо подивитися ланцюг, як розвивалося людство, наприклад, колись була міфологія, на зміну їй прийшла релігія, на зміну релігії потім прийшла ідеологія. Зараз ідеології немає, ми вже давно живемо в деідеологізованому суспільстві, але на зміну прийшла соціальна технологія. Нами постійно хтось управляє.
побажання від українців, від успішної жінки Анни Малкіної. Берегти себе, зберігати оптимізм, намагатися шукати позитивні моменти навіть в неприємностях, розглядати неприємності як досвід корисний. Ну і, безумовно, триматися, вірити в те, що всі проблеми, які в першу чергу пов'язані у нас з пандемією і з цими всіма обмеженнями, що це все скоро закінчиться, ми повернемося до нового життя. Здоров'я, оптимізму, позитивних емоцій. Аня, дякую, що сьогодні завітала до мене на каву. Я пишаюсь нашими розумними жінками України, красивими. Я дякую за ваш час, що ви сьогодні завітали до мене. Дуже дякую за запрошення, Іночки. Завжди приємно. Дякую, друзі, що були разом з нами. Сьогодні в мене була в гостях розумна жінка, доктор політичних наук, професорка, політолог Анна Малкіна. Дивіться нас, не переключайтеся. Доброго дня всім, па-па.